Ця війна, і це не перебільшення, змінила сучасний світ. Він вже не такий безпечний, безтурботний, відкритий, як було до моменту, поки у лютому перші бомби не впали на українські міста. Так само не могла не змінитися і двадцятка. І хоча організатори і прагнули з усіх сил зберегти всі звичні атрибути саміту з його церемоніальністю, червоними доріжками і родинною фотографією, це вже не спрацьовувало. Ну, яке спільне фото? Ну, які дискусії лише про економіку? Проявом цього нового тренду стали і куди більш відкриті дискусії і виступ того ж Зеленського, який відкрито говорив про війну. Саміт двадцятки, взагалі порядок денний якого, порядок денний головування Індонезії був зруйнований, просто знищений російською агресією проти України. І оцей саміт фактично був про українське питання взагалі. Президент задав всю тональність саміту. Тобто все, про що потім далі говорили лідери на всіх трьох сесіях. Все, про що вони говорили в кулуарах. Проводили двосторонні переговори, висловлювали свої думки, давали інтерв'ю, говорили це на камеру і в прес-релізах. Все це було в руслі тональності заданої виступом президента, який не просто розповів емоційно про те, що в Україні відбувається вже протягом тривалого часу, а він дав реальний дороговказ, він дав інструкцію, а що ж світу робити далі. Пан Василь – один з небагатьох, хто під час сесії залишався в залі, тому він чув і слова, які Лавров виголосив після виступу Зеленського. В той момент всі списали їх на риторику в радянському стилі і, як з'ясувалося пізніше, не почули підтексту. Якби ми прочитали правильно те, що він казав, можливо, ми б вже знали, що вночі полетять ракети. Тому що виступ був такий: усьому винен Захід, Захід готує провокації, Захід провокує, Захід є причиною всіх воєн, всіх там яких смертей, які відбуваються на цьому, і так далі, і так далі. Український дипломат, який наступного дня, коли про ракетні обстріли України було вже відомо, бачив реакцію учасників зсередини. І зізнається, що світові політики сприйняли це особисто, як зневагу, як ляпас. Те, що вони зробили, це буквально висловлення крайньої зневаги, якщо не сказати гірше, до всіх світових лідерів. Таку зневагу, таке презирство висловити всьому світу. У нас починається саміт двадцятки, на якому говорять про мир, про необхідність миру, про те, що навіть найзапекліші там мовчальники те говорили про слід припинити війну, і війна в Україні – це причина кризових явищ. І у відповідь на це Росія запускає там сотню ракет по цивільній інфраструктурі. Ну, мені здається, зараз уже щось комусь пояснювати чи доводити. Цей епізод і можна вважати одним з головних підсумків двадцятки. Той з учасників, хто ще коливався, хто ще не хотів зіпсувати стосунки з Москвою, побачив її ставлення. І до себе, зокрема. Я навмисно залишаю за кадром переговори Байдена і Сі, екстрене засідання союзників по НАТО, викликане обстрілами, фінальну заяву, де теж є примітка про різні погляди на війну в Україні. Про це багато говорили і писали. Але особисто спостерігаючи за багатьма подіями, можу сказати, після саміту на Балі світ по-іншому подивиться на цю війну. А отже, сподіваюсь, і реагуватиме по-іншому. Із засідання Великої двадцятки. Балі, Індонезія. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Подробиці для марафону «Єдині новини».